Український бандурист-вокаліст, композитор Дмитро Губ'як грає на бандурі з 8 років. Чоловік зростав в родині музикантів. З цього й почалося захоплення грою на музичних інструментах. Бандура, каже Дмитро Губ'як, діє на нього по-особливому. Музика або бандура сама, вона навіть іноді лікує, допомагає десь, навіть коли просто от голова болить, так? І коли пограєш на бандурі, десь вона якось той весь біль проходить, або стреси, так, допомагає від стресів. Дмитро Губ'як переконує, на бандурі можна виконувати не тільки народні пісні, але й класику, блюз, джаз, рок-музику. Аби це довести, Дмитро Губ'як спеціально для глядачів телеканалу ТВ4 виконав твір латиноамериканського композитора Жоао Пернамбуко «Кубинський танець». Фестиваль-конкурс кобзарського мистецтва «Срібні струни» імені Зіновія Штокалка вже вчетверте організовує кафедра інструментального виконавства Тернопільського національного педагогічного університету. Фестиваль єднає шанувальників бандурного виконання зі всієї України. Цього року у нас беруть участь студенти вищих навчальних закладів Києва, Луцька, Рівного, Івано-Франківська, Дрогобича, Кам'янця-Подільського, а також вперше беруть участь у фестивалі діти музичних шкіл і шкіл мистецтв. Серед журі конкурсу фестивалю голова спілки кобзарів України, професор Володимир Єсипок, доцент Львівської консерваторії Оксана Герасименко та представник української діаспори у Великобританії, бандурист, педагог Мирослав Постолан. Перший раз чув бандур багато років тому, мав 6-7 років, і я чув капелу бандуристів з Детройту. І чомусь то на душі мені так як легло, і я думаю собі, треба грати колись на бандурі. Але тоді не було книжки, не було, інструменти не було, учителі не були в Англії. І я чекав, поки мав 18 років, тоді придбав бандуру там, зроблено в Англії, майстер Панагляд. Він сам з Полтави, але жив в Англії. Фестиваль-конкурс кобзарського мистецтва триватиме в Тернопільському національному педагогічному університеті до 26 квітня. О 12 годині відбудеться церемонія нагородження та концерт лауреатів та гостей фестивалю.